Кожен природний об'єкт унікальний по-своєму та найбільш цінні ті екосистеми, що існують і розвиваються лише під впливом природи, без жодного втручання людини. Перший такий об'єкт, що отримав світове визнання Букові праліси Карпат. Світові науковці кажуть, цей ліс насправді має велику цінність, і у 2007-му вирішили, частина території Карпатського біосферного заповідника повинна бути під охороною ЮНЕСКО. Найбільший за площею кластер розташований в межах Тячівського і Хуцького районів. Його ядро складають території угульських букових пралісів Карпатського біосферного заповідника. Цей буковий праліс є найбільшою цінністю і гордістю Карпатського біосферного заповідника, оскільки це найбільший у світі буковий пралісовий масив, загальна площа якого становить приблизно 12 тисяч гектарів. Для пралісів властиві найвищі та найкращі порівняно з усіма іншими екосистемами природність, цілісність, безперервність функціонування, самовідновлюваність і, що найбільш важливо, малозмінюване середовище існування. Це дозволяє виділити їх в окрему категорію заповідних об'єктів. Чому дерево понад 150-160 років за діаметром, за висотою теж підходить під цей вік? Таких великих розмірів дерев у пралісових масивах, у пралісових лісах не перевищує 10-15, ну, у крайніх випадках є ще 20 дерев таких великих розмірів. 10 років тому, окрім букових пралісів Карпат, під охорону ЮНЕСКО у спільній з Україною номінації потрапили і букові ліси Німеччини. І вже у липні 2017-го відбулось розширення об'єкта. Зараз він змінив назву та розширив територію, наразі охоплює 12 європейських країн. Науковці переконані, включення цих територій до списку ЮНЕСКО дає надію на збереження унікальних лісових ділянок для наступних поколінь, адже вони отримують високий охоронний статус. Воно дає, по-перше, імідж, світовий захист. Ці об'єкти, які, зокрема, вони знаходяться під захистом ЮНЕСКО. І зараз зрубати їх вже, наприклад, неможливо, тому що законодавство захищає не лише українське, а й міжнародне законодавство. Це перше, що дає. Друге, що дає, дає можливість фінансової підтримки. Тому що ЮНЕСКО має спеціальні фонди для розвитку цих територій. Із Закарпаття, окрім частини території Карпатського біосферного заповідника, до списку об'єктів увійшли і території НПП «Сеневир», Ужанського національного парку, НПП «Зачарований край». Із сусідніх областей – Подільські Товтри та території природних заповідників Горгани і Розточчя. Якби не діяльність людини, букові ліси були б домінуючими на центральній частині нашого континенту, кажуть науковці. Тому зараз завдання номер один – їх зберегти. До букових пралісів не доходять, тому що вони знаходяться більше 1000 метрів над рівнем моря, дуже далеко, там навіть і мало грибів. Туристи можуть зайти, подивитися, але то дуже далеко. Багато звіря дикого у нас, слава Богу, але майже не доходять люди до букових, іменно до букових пралісів. До хвойних доходять, тому що вони знаходяться чуть-чуть нижче і є доступ людини до них. Я кажу, наша задача в першу чергу – це зберегти ці праліси. Зовсім не дивно, що бук став важливим елементом європейської культури. Після льодовикова колонізація буком відбувалася паралельно із заселенням території людиною. Низка слів пов'язані із назвою цього виду. Він колись в Європі займав десь 50-60% території. Від бука він відіграв велику роль у житті цивілізації. Бук, буквар від бука, бухенвальд, буковий ліс, буковина і так далі. Багато цього зв'язано з буком. Ціла цивілізація, є ціла там, цілі історичні всякі легенди, що дійсно цей вид ліс відіграв рішучу роль у розвитку цивілізації. Вугілля, дрова і так далі, хімічна перегонка і тому подібне. Все це було пов'язано з буком. Нині ж ті букові праліси, що збереглися, будуть відігравати роль індикаторів. За їх допомогою можна оцінювати умови зовнішнього середовища, визначати характер і стан ґрунту, на якому вони ростуть, та робити прогнози на майбутнє. Була первозданна ця природа, так вони ці процеси відбуваються, досліджуються. Там флора, фауна, які там всякі нюанси, і то все як модель. Воно іменно в цьому має. Його розглядають, як треба вести лісове господарство, щоб ліс завжди лишався лісом. Скільки відпадає, скільки приростає, як там йдуть динамічні ці всі процеси. Це якраз його унікальна цінність, що це модель недоторканої природи. Праліси вважають еталонами природного розвитку лісових екосистем та домівку для рідкісних видів тварин та рослин. Тому вкрай необхідно зберегти їх для наших нащадків. Вони є банком даних, біорізноманіття головне. Там зростає у пралісах більше 300 видів рослин. Як судинних, так і не судинних, а також лишайників, мохів, грибів і так далі, і так далі. Екосистема не порушена, бо вона є природня. Всі ліси, які нижче розростають, вони колись
на них проводились роботи. Господарство велося як за часів Чехословацької республіки, так і за часів радянської влади. Кожній країні новий статус своїх заповідних зон дає нові можливості, плюс додаткове фінансування. Та головна цінність пралісів в тому, що їх неможливо відтворити в сучасних умовах, а тому новий статус допоможе зберегти цю унікальну природну спадщину.